Неспокойно тут живет. Жила я раньше в селище Луч Миколаївської області. Бомбили сильно, снарядами стріляли нас. Ми жили в бомбоубіжищі, а потім я вийшла, мій дім розбитий, криша, дах розбитий, вікна волною зривною вбиті, внутрі в поміщенні, готовили на мангалах що-небудь так на вулиці, боялись, в страхі жили. Прийшов автобус від Красного Креста, нас вивезли. Вот. Добровольно мы быстро побрали быстренько вещи еще в марте месяце. Уже быстро, хорошо ночевали там в одном месте, но за нас заботились, привезли в другое место. Вы сами эвакуировались, чи с кем-то, ну, из рідних? Сами, я сама, я одинока, у меня немає сім'ї, немає дітей. Я не знала про цей пункт, я жила на сьомій квартирі, но квартира не важная, там зимувати неможливо. То подсказали прийти сюди. Слухай, мене прийняли з дорогою душою, дуже колектив вежливий, внимательний, щоб мир був швидше, щоб вертатися нема куди. Там продовжалась бомбіжка, в селищі Луч всі дома розрушені, нема куди вертатися. Ну, от, можливо, у вас є якесь заняття, яким ви можете відволіктись від війни? Читаю, можна, звісно, я купляю немножко там журнали, газети і хожу в церкву. Я чую, люди невіруючі, церква близько. Дай Бог, щоб дожити до миру тільки. І все. Тільки до миру дожити. Ми всі тут живемо, а ми всі вдома. А вдома немає.